Цими вихідними Тернопільщина ярмаркувала. Сільськогосподарські продукти та товари харчової і переробної промисловості представили усі райони області. Мали продавати її з передвеликодніми знижками. Доступність цін та якість товару ми вивчали через об'єктив відеокамери. Це перший передсвятковий ярмарок, який цьогоріч провели в обласному центрі. Продукцію від товаровиробників краю можна було придбати одразу в 4 мікрорайонах Тернополя. Продаж мав відбутися із суттєвими знижками. Однак ярмаркова цінова політика влаштувала далеко не всіх покупців. Ціни тут, я вам скажу, зашкалюють. На базарі деколи можна і дешевше купити. Я вам правду кажу. А я чекаю на муку, має приїхати чортківська мука. Я вже придбала м'ясо, капусту, думаю, колбасу, може масло. Якщо порівняти ціни на базарі і тут, дешевше? Ну, м'ясо дешевше, звісно, що то я взяла, але костяні по такій ж самій ціні продають з м'ясом, знаєте, навіть можна і дорожче. А колбаса смачна, звісно. Як вважаєте, потрібні такі ярмарки? Потрібні, потрібні. Я вже постійно тут. Я як ярмарка, так я тут. Ну, трошки щось нижче, щось менше, щось більше. А так, може бути. Виходний стіл цьогоріч у вас буде дещо скромніше, чи так, як завжди? Так, як завжди. Ще трошки працюємо, пенсіонери, але ще трошки доробляємо та й якось пхаємо біду вперед. Дорого-дешево поняття відносне, адже кожен співставляє ціни зі своїм гаманцем. А оскільки серед покупців були переважно літні люди, то на пенсійні виплати зробити повномасштабні передвеликодні закупи їм, звісно ж, було непросто. Інші ж категорії населення співставляли ціни ярмарки з ринковими та магазинами. За їх словами, дещо дійсно можна було придбати дешевше, особливо, якщо поторгуватись. Так, до прикладу, кілограм гречки коштував 27 гривень, цукру – 16, картоплі – 3,40, борошна – 5 гривень, 40 копійок. Полядвиці пропонували за ціною 80 гривень, шинку – за 62, бочок – за 40, а сало продавали за 18 гривень. І хоч покупці розділилися на вдоволених і невдоволених, з пустими руками ярмарку не полишав ніхто. Неоднозначне враження від ярмарки було і у продавців. Дехто вихвалявся чималими заробітками, інші ж бідкалися. Мовляв, минулоріч люди були більш платоспроможними, тож і торги були вдалішими. Бачиш, вже маєте трохи виручку в руках? О, а тут ще скільки є. Добре, ти торгуєшся? Так, нормально, нормально. Більш-менш можна миритися. Та. Звідки заробили? Звідки ви? Іване, пусти борщів, олійний цех, Дністрянка. Ціни трошки знизили для мене? Ну так, постійно так і робимо. Ну, багато. Не так, щоб на солярку ще хотіло додому. Ну, на процентів 5, то саме менше. Так, до 10%. Беруть добре люди, так? Ну так, слава Богу, вже десь тонну продали. Але трошки хоч щось продали? Звичайно, бачите, була повна машина, що вас набралася. 10 мішків. Ви в цілому задоволені сьогоднішнім днем? Та ні, ні. Бувало, що приїхав, то тут черга стояла, що за 2 години я продавав 3 тонни, а зараз ні. Звідки ви приїхали? З Хоростка, місто Хоростка, Сятинський район. Ви борошно привезли? Борошно. І як купують? Купляють. Більше по 10 кілограм розфасовку беруть, меншими розфасовками. Що кажуть, щоденного використання чи все-таки на Великдень? На Великдень, на Пасху. Організатори ж ярмарки її проведенням цілком задоволені. Хочу сказати, що асортимент представлений досить широкий. Ціни, ну, важко сказати, що вони великі. Ціни нормальні. Народ є, люди купляють. Наскільки купляють, це вже, мабуть, судити з продавцями. Ми були тільки що на біля на БАМі. Там менше покупців, а тут, я б сказав, досить активно, гарно продають. Одне так бачу, тільки от не вистачає риби, мабуть, на цьому майданчику, правда? Цукор є, мед є, м'ясні вироби в асортименті, дай Боже. Ціни м'ясних виробів по всіх площадках помірні. Я думаю, що ринок нам вдався, і це буде непоганий подарок від влади. На завершення сюжету хочемо показати дивних сільгоспвиробників. Ці люди продавали італійські паски. На всі наші незручні запитання відповідали, що все домовлено з якимись таємничими, але, мабуть, впливовими своїми. Італійські паски. А вам дозволили їх продавати? А що, не заборонено продавати?
Ну, і наскільки я розумію, це з різних районів, так, сільськогосподарська продукція має. Я розумію, на кожному виборі є свій срок годності, правильно? До 30.06.2016. Але ви узгоджували з кимось, що ви будете тут торгувати? Так, ми узгоджували. З ким? З своїми людьми, з ким треба було говорити, говорили. Сподіваємося, організатори ярмарки встановлять так званих своїх і на майбутнє не дозволятимуть нікому порушувати правила її проведення. В цілому на ярмарці представили продукцію на суму 4,7 мільйона гривень. Найактивнішими виявилися Теребовлянський, Бучицький, Заліщицький, Збаразький та Зборівський райони.